Мої вітання на календарі четвер, 31 жовтня. В ефірі інформаційний випуск програми «Час». В студії працює Дарина Шафар. Сьогодні розповім вам про таке. Прийняли важливі рішення – зібрання місцевих обранців. Вакцинація в аптеках, імунізація населення. Підготовка до Дня пам'яті померлих, вшанування предків. Верховна Рада ухвалила у першому читанні проєкт державного бюджету на 2025 рік. Його підтримали 247 народних депутатів. Доходи загального фонду держбюджету заплановані у сумі 2,7 трильйони гривень, що на 411 мільярдів більше, ніж цього року. Видатки плануються в обсязі 3,6 трильйонів гривень, що на 535 мільярдів більше порівняно з цим роком. Пріоритетом кошторису буде безпека й оборона. На ці потреби спрямують понад 2,2 трильйони гривень. Це складає близько 26% ВВП, що на 46 мільярдів більше, ніж у поточному році. У держбюджеті передбачено, що реальний ВВП за підсумками 2025 року може зрости на 2,7%. Зростання споживчих цін може прискоритися на 9,5%. У бюджеті закладено середньорічний курс долара на рівні 45 гривень. Мінімальну зарплату уряд запропонував заморозити на рівні 8 тисяч гривень. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з очільниками територіальних громад Закарпаття та обговорив із ними, зокрема, питання релокації бізнесу та діалог угорських громад Закарпаття з Угорщиною. Участь у зустрічі взяв також заступник керівника Офісу глави держави Віктор Микита. У повідомленні на сайті президента наведено подробиці зустрічі. Повідомляється, що велику увагу президент приділив участі територіальних громад у роботі над внутрішнім планом посилення. Цей план розробляється дуже детально. Звичайно, в ньому є робота громад. Ви обов'язково отримуєте перший проєкт цього плану. Пункти, де громади мають максимально підтримувати кожного громадянина на своєму рівні, сказав Зеленський, слова якого наводить прес-служба глави держави. Повідомляють також, що на зустрічі обговорили розвиток індустріальних парків, розбудову пунктів прикордонного пропуску, ремонт доріг, продовження державної субвенції на безоплатне харчування школярів початкових класів та співпрацю з іноземними партнерами. Про візит президента на Закарпаття проінформував і тимчасово виконуючий обов'язки голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Зокрема, він зазначив, що окрім зустрічі з бізнесом регіону, відвідали обласний центр нейрохірургії та неврології, де зараз лікуються та відновлюються наші захисники. Після введення в експлуатацію нового корпусу, реконструкцію якого завершили завдяки програмі «Велике будівництво», кількість нейрохірургічних втручань у центрі зросла більш ніж удвічі. Тут, зокрема, проводять і складні операції військовим після поранень. Зараз у центрі лікуються бійці, що захищають незалежність нашої країни на різних напрямках фронту. Президент України вручив їм державні нагороди. Їхні подвиги, мужність, відданість народу та присязі гідна поваги та шани від кожного з нас, йдеться у повідомленні. Президент Володимир Зеленський заявив, що наразі готується двосторонній документ між Україною та Угорщиною. Він подякував керівникам територіальних громад та районів Закарпаття за діалог з Будапештом, який може частково блокувати план перемоги. Сьогодні готується двосторонній документ. Ми дуже хотіли б мати двосторонній документ між Україною та Угорщиною. Там багато речей – прибрати непорозуміння або якісь виклики сучасності, майбутнього і історичні минулого. Щоб не порушувати питання меншин, розповів президент. За його словами, частиною двостороннього діалогу та документа є питання безпеки, а саме вступу України в НАТО. Україна просить Угорщину не блокувати запрошення до Північно-Атлантичного альянсу. Тобто не підтримувати, не голосувати за нас, а не блокувати. Сьогодні цей пункт є в наших пропозиціях. Ми б дуже хотіли, щоб Угорщина не блокувала навіть пункт такий. Для нас це важливо, додав президент. У залі 30 місцевих обранців, а на порядку денному понад 60 питань. Депутати зібралися для вирішення нагальних питань для громади. На сьому сесії Хуської міської ради 8-го скликання. Проголосували, зокрема, за підтримку плану перемоги президента України Володимира Зеленського. Також фінансово підтримали військову частину родини загиблих військових. А також завершили реорганізацію комунальних підприємств. Більше про перебіг засідання та прийняті рішення дивіться у сюжеті Габріели Іванчов.
Одноголосно підтримали план президента України Володимира Зеленського, звернулися до міст-побратимів Гліпани, Сніна, Лісько, Хельм, Сірма-Бешеньєв та Сігето-Мармацієй та Камар задля підтримки. У Хусті 30 місцевих обранців зібралися на 7-му сесію міської ради. Ми були на зустрічі президента в обласній військовій адміністрації, мали зустріч з президентом, де обговорювали питання органів проблем і взагалі розвитку місцевих громад Закарпатської області. І, зокрема, ми торкалися цього питання, обговорювали питання план перемоги нашого президента, який він презентував всім світовим лідерам, які коаліції, яка підтримує нашу державу. Хуська міська територіальна громада стала однією з перших у регіоні, яка внесла на розгляд депутатів і проголосувала за план президента після візиту глави держави до нашого краю. Наші депутати одноголосно підтримали звернення про підтримку плану президента, плану перемоги, звернулися до нашої Верховної Ради і ми звернулися до президента, що ми його підтримуємо. І він на Закарпатті має в органах місцевого самоврядування, в нашій територіальній громаді, підтримку про план перемоги і про план миру, стійкого миру для України. Подбали і про родини загиблих військовослужбовців. Виділили кошти на військову частину, що базується у місті Хусті. Розвивають громаду у сфері цифровізації послуг. Зокрема, нещодавно представники міської ради перебували з робочим візитом у Вінниці. В результаті обміну досвідом вдалося визначити вектори для роботи та перспективи запровадження електронного документообігу. Наш візит до Вінниці мав на меті обмінятися досвідом у сфері місцевого самоврядування. Ми мали можливість, унікальну можливість, я б сказав, бачите практики, які запроваджені нашими колегами уже багато років. Це були питання і цифровізації громади, сфери електронного документообігу, питання благоустрою громади, муніципальної варти та безліч інших питань. Зокрема, хотів би закцентувати увагу на електронному документообігу, який вже запроваджений майже по всій Україні. Ми зараз поступово до нього доходимо, тому що у нас є десь проблеми із матеріально-технічною базою, яку необхідно оновити, створити локальну мережу та вирішити та без інших питань, які необхідні для впровадження цього документообігу. Підтримали депутати і реорганізацію комунальних підприємств і об'єднання їх в єдину установу. З метою фінансування наших потреб, з метою акумуляції коштів, нами разом з керівництвом житлового комунального господарства розпочато процес реорганізації наших комунальних підприємств. Відповідно, було прийнято рішення об'єднати три комунальні підприємства в одне єдине з метою оптимізації штату, тобто скорочення одинакових посад, вивільнення, так би мовити, мертвих душ, людей, які фактично не працюють, але заробітну плату отримують. І, відповідно, це дасть можливість нам при формуванні бюджету на наступний рік вивільнити певні кошти. У Хуській громаді активно працюють і над планом реконструкції ЖКХ, який вже давно цього потребував. Для покращення умов та можливості зберігання транспорту у гаражах підприємства необхідно провести капітальний ремонт. Для допомоги залучатимуть і міжнародних партнерів та міста-побратими. Ми би хотіли використати їх на розвиток житлово-комунального сектору, у першу чергу на наше основне комунальне підприємство, яке забезпечує в належному стані благоустрій нашого міста, тобто виконує переважно більшість всіх робіт по місту. Це і прибирання вулиць, і прибирання річок, і зелених зон. Тобто весь спектр робіт, який може виконуватись, ми хочемо виділити саме на це комунальне підприємство, зробити його, підвищити його дохідну частину, тобто надавати, щоб зробити таке комунальне підприємство, щоб воно надавало платні послуги і закривало відповідно потреби міста. Фінансову підтримку отримали і комунальні установи. Також було вирішено ряд важливих бюджетних та земельних питань. Загалом депутати розглянули понад 60 важливих для громади питань. Президент Володимир Зеленський підписав указ про звільнення Андрія Костіна з посади Генерального прокурора України. Відповідний документ оприлюднено на офіційному інтернет-представництві глави держави у четвер 31 жовтня. Звільнити Костіна Андрія Євгеновича з посади Генерального прокурора йдеться в указі. Зазначимо, що Андрій Костін обіймав посаду Генерального прокурора з 28 липня 2022 року.
На кордоні з Угорщиною та Румунією запрацюють декілька контрольно-пропускних пунктів. Також очікується реконструкція терміналів пункту пропуску «Ужгород». Про це розповів віце-прем'єр-міністр з відновлення України та міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. За його словами, на контрольно-пропускному пункті «Лужанка» запустять рух порожніх вантажівок. Цим хочуть розвантажити єдиний вантажний пункт на кордоні з Угорщиною «Чоп-Захонь». В цьому році також планують відкрити пункт пропуску і для пасажирського транспорту «Велика Палать». Працювати він буде на тимчасовій інфраструктурі. Це питання наразі обговорюють з Угорщиною. Віце-прем'єр-міністр з відновлення України каже, що наступний етап роботи на Закарпатті – реконструкція терміналів пункту пропуску «Ужгород» для розмежування вантажного та пасажирського транспорту, що збільшить пропускну спроможність для вантажівок на 30%. Кулеба розповів, що в наступному році на кордоні з Румунією також планують запустити будівництво нового великого пункту пропуску «Біла Церква». Для його запуску румунська сторона вже завершує будівництво мосту через річку Тиса. 31 жовтня в Мукачеві відбулася чергова сесія міської ради. На порядок денний винесли біля 60 питань. Вирішували економічні, земельні, освітні та низку інших питань. Детальніше про сесійні рішення розкаже Тетяна Безсонова. Чергова сесія Мукачівської міської ради пройшла у складі 27 депутатів. Розпочалося засідання з ухвалення змін до програми підтримки діяльності управління патрульної поліції в Закарпатській області на 2024 рік. Для реалізації програми у фінансування установи додали понад 100 тисяч гривень. Ще одне важливе питання на порядку денному – організація безоплатного харчування дітей пільгових категорій та учнів перших четвертих класів. Щодо деяких питань надання субвенцій державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів, тобто учнів перших-четвертих класів закладів загальної середньої освіти у 2024 році. Уже відповідне рішення ми приймали щодо отримання субвенцій. Відтак вносяться зміни до програми надання безоплатного гарячого харчування дітей і пільгових категорій, а також і перших-четвертих класів всіх без виключення. Загальна кількість внаслідок прийнятого рішення дітей, які будуть харчуватися безкоштовно до кінця 2024 року, перших-четвертих класів складатиме 4840 дітей. Окрім того, понад 1000 дітей – це діти пільгових категорій учнів 5-11 класів. Понад за закінченням канікул з 4 листопада ми вже готові вже сьогодні підписані всі бюлетені за наслідками публічних субсидій. Прошу підтримати. Можновладці на засіданні затвердили зміни до бюджету Мукачівської територіальної громади на 2024 рік. Зокрема, було виділено більш ніж 1 мільйон гривень на реконструкцію привокзальної площі, півмільйона на програму «Доступні ліки», 1,5 мільйона гривень на ремонт дитячих садків та інше. За рахунок перерозподілу бюджетних призначень між головними розпорядниками коштів, в тому числі у межах зміни спрямування залишку коштів, який стався на 1 січня 2024 року, пропонується додатково спрямувати 3,5 мільйона гривень на реалізацію програми безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів, 3,950 мільйона гривень компенсаційні виплати на пільговий проїзд автомобільний транспорт. 1,5 мільйона гривень на реалізацію програми додаткового соціального медичного захисту, 3 мільйони гривень на програму матеріальної підтримки ветеранів війни, 2,087 мільйона гривень на реалізацію програми покриття різниці між встановленим тарифом та вартістю послуг централізованого водопостачання та централізованого водовідведення, 7,250 мільйона гривень на реалізацію заходів програми благоустрою території Мукачівської міської територіальної громади. На сесії хвалили підписання меморандуму про співробітництво з газопостачальною компанією «Нафтогаз України». Це означає, що відтепер відповідні послуги можна буде отримати у ЦНАПі. Також ухвалили впорядкування дитячих майданчиків за трьома адресами і затвердили низку земельних питань. Наостанок Мукачівська міська рада підтримала звернення до міжнародних партнерів та міст-побратимів, що стосується плану перемоги президента України. Мукачівська міська рада дякує міжнародним партнерам та підтримує план перемоги представлений президентом України Володимиром Зеленським. І звертається до дружніх країн і міст-побратимів з проханням підтримати зазначені звернення та клопотати територію нашої країни про таку ж підтримку нині плану перемоги. В цілому на сесії було розглянуто близько 60 питань. Наступне пленарне засідання чергової сесії Мукачівської міської ради заплановано на 28 листопада.
1 листопада на митному посту Вишня-Нємецьке оновлюватимуть програмне забезпечення. У зв'язку з цим призупинять митний контроль та оформлення вантажівок. За інформацією словацьких митників, 1 листопада оновлюватиметься серверне програмне забезпечення на митному посту Вишня-Нємецьке вантажний напрямок Міхаловецької митниці. Технічні роботи триватимуть з 9 до 15 години. У зв'язку з цим тимчасово призупинять роботу митного контролю та оформлення великогабаритних транспортних засобів через українсько-словацький кордон. Перевізників просять врахувати зазначену інформацію при плануванні поїздок. Прикордонники Мукачівського загону виявили киянина, який намагався виїхати в Угорщину за сфальшованими документами. Для перетину кордону чоловік обрав пункт пропуску Лужанка. На контроль разом із паспортом він пред'явив довідку військово-лікарської комісії та тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, яке містили ряд ознак, що вказували на їх повну підробку. Це вже 12-й випадок припинення спроби перетнути кордон за підробленими документами. З тих, які прикордонники Мукачівського загону фіксували від початку жовтня у пунктах пропуску на своїй ділянці відповідальності. Правопорушникові у виїзді за кордон відмовили та викликали на місце події співробітників поліції. Про наявність у діях українця ознак злочину, передбаченою статтею 358 Кримінального кодексу України, підроблення документів, печаток штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток штампів. Прикордонники надіслали повідомлення до Нацполіції в Закарпатській області. В Україні почав діяти механізм профілактичної вакцинації проти грипу, яку можуть проводити працівники аптек. Громадяни мають можливість придбати вакцину у фармацевтичному пункті та імунізуватися одразу на місці. Більше про те, які аптеки можуть здійснювати таку маніпуляцію та що потрібно населенню, аби отримати вакцину в такий спосіб, розкаже Габріела Іванчов. В Україні розпочинають процедуру вакцинації у аптеках. У Міністерстві охорони здоров'я розповіли, що щеплення можна буде робити у тих аптеках, які пройшли перевірку комісії та отримали спеціальну ліцензію. Людина може приходити, викупити вакцину і потім так щепитися у аптеці. Для того, щоб щепитися в аптеці, аптеці потрібно мати окреме приміщення, окреме обладнання, обізнаний і персонал, тобто має пройти якісь мінімальні курси по щепленню і може прищепитися людина тут. Для того, аби отримати вакцину, пацієнтам потрібно принести з собою направлення від сімейного лікаря і заповнити згоду на проведення щеплення, повідомляє Марина Бартиш. Опісля громадянин купляє вакцину та отримує щеплення безпосередньо у фармацевтичному закладі. Потрібно рецепт від лікаря, прийти з тим рецептом до аптеки. В аптеці вона викупає цю вакцину або через страховий поліс, або за власні кошти, і тоді вже може проходити вакцинацію. Вакцинацію можуть проходити люди незалежно від того і від статусу, і залежно від стану свого здоров'я. Вартість препарату починається від 1300 гривень. Вакцина профілактична від грипу, є в нас два види. Це є ваксигрип французького виробництва і GC-флю південно-корейського виробництва. Обидві вакцини є якісними, пройшли контроль і будуть активація вакцини, активація сили вакцини, так будемо говорити по-простому, через 2-3 тижні після того, як буде введена. Вакцина інактивована. І вона надає, не має таких побічних дій, як має жива вакцина. Тобто підняття температури, алергічна реакція на вакцину буде мінімальна. Також в аптеках пропонують придбати тест для визначення, чи це бактеріологічна чи вірусна інфекція. Є у нас тести для визначення, чи то є грип, чи то є застуда. Значить, тепер є такий ще й комплект, можу зараз показати, Фервекс плюс тест для визначення грипу. То є актуально, щоб знати, чи то просто застуда, чи то є вже грип вірусний, який може протікати подібно до застуди, але із тяжчим перебігом. Українці ініціативу здебільшого підтримують. Кажуть, це дасть можливість громадянам швидше отримати щеплення та бути захищеними. Я, наприклад, за вакцинацію, тому що багато ускладнень тоді можна уникнути і
перенесення хвороби теж можемо якби, ну, зарубати тільки-тільки вона з'являється. Так. Тому я ставлюся позитивно. Але за умови дотримання певних заходів і норм, які є обов'язковими. Вважаєте, потрібна така ініціатива? Для того, хто бажає це зробити так, а для решти кожен приймає самотужки рішення. Це остаточне рішення кожної людини. Вакцинація в аптеках – важливий євроінтеграційний крок, який свідчить про готовність України модернізувати систему охорони здоров'я для ще більш ефективного реагування на епідеміологічні виклики відповідно до кращих світових стандартів. «Тайм» визнав «Дію» одним із найкращих винаходів світу у 2024 році, повідомляє віце-прем'єр з інновації, розвитку освіти, науки і технологій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Щороку «Тайм» оцінює 200 продуктів, які покращують життя мільйонів людей і створюють революцію у своїх сферах. У списку «Time Best Invention 2024» «Дію» відзначили в категорії «Apps and Software», написав Федоров. Як зазначає Федоров, коментуючи рейтинг, цифрова держава, що почалась з ідеї президента Володимира Зеленського, вже не вперше доводить ефективність у міжнародних рейтингах. За 5 років «Дія» пройшла шлях від застосунку з документами до справжнього супер-еп. Ми перші у світі цифровізували повний цикл одруження та прирівняли електронні документи до паперових. За даними Мінцифри, застосунком «Дія» вже користується понад 21 мільйон українців. Це досягнення – символ визнання України на світовій арені як цифрового лідера. Дякуємо кожному, хто розділяє цей шлях із нами. Продовжуємо разом творити цифрове майбутнє, сказав Федоров. Прикордонному наряду відділу Палач-Комарівці довелося застосувати спецзасіб, аби зупинити легковий автомобіль, яким рухався правопорушник. Водій пересувався в межах прикордонної смуги, тож військовослужбовці прийняли рішення щодо перевірки законності його перебування в ній. Втім, чоловік проігнорував вимоги правоохоронців, показово набрав швидкості і ледь не здійснив наїзд на одного з прикордонників, а потім розвернувся і поїхав у зворотньому напрямку. Щоб припинити такі дії водія, прикордонники зупинили автомобіль за допомогою засобу для примусової зупинки. Керманич виявився жителем сусіднього прикордонного села Сюрте. Він не мав дозволу на перебування в прикордонній смузі і військово-облікових документів та відверто не погоджувався з вимогами правоохоронців. Правопорушник спершу звинуватив військовослужбовців у пошкодженні його майна, а потім зачинився в автомобілі. Йому було роз'яснено вимоги чинного законодавства, а на місце події викликали слідчо-оперативну групу Нацполіції. За порушення прикордонного режиму чоловіка було притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 202 КУПАП. Також щодо нього склали адмінматеріали за статтею 185.10 КУПАП – злісна непокора законному розпорядженню чи вимозі військовослужбовця або працівника Державної прикордонної служби України або члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону. Справу буде передано до суду. Оновлений інклюзивний дитячий простір урочисто відкрили на площі Богдана Хмельницького в Ужгороді. Для дітей підготували розважальну програму та смаколики. Майданчик реконструйовано у партнерстві з Ужгородською міською радою, міжнародною благодійною організацією «Благодійний фонд СОС «Дитячі містечка Україна» та громадською організацією «Карпатська агенція прав людини Вестет». Чи до вподоби малечий ігровий простір, дізнавалась Ірина Ковальчук. Аніматори, бульбашкове шоу, арт-терапевтичні активності, безкоштовні майстер-класи, солодка вата та гарний настрій. Дитяче свято організували у самому серці Ужгорода. На площі Богдана Хмельницького відкрили оновлений інклюзивний дитячий простір. Малечі та їхні батьки у захваті, адже ще недавно майданчик геть був непридатний для відвідування. Прикольні качалі і одразу не подобається майстер-класи ще. Особливо так відпочивати пішли. Ну, мені тут дуже качалі подобаються і аніматори. Да, вони дуже веселі і нас завжди освішують. Просто класно, нове. З братом гуляємо. Мені турнік подобається і качалі. А брату? Тебе що тут подобається? Качалі і калюсені. Плясатка нові. Дуже класно, дуже зробили все чудово. Промонтували, ми дуже чекали це, щоб дітки каталися. Чи
часто сюди ходите? Та, ми тут проживаємо, тут дуже гарно. Нам дуже... Як було до цього? Дуже ужасно. Качельки були зламані, ці гірки теж були зламані. Писали, щоб чим пошвидше зробили діткам. Дітки довольні, зробили їм дуже гарно, все чудово. Людей, як то кажуть, почули і відреагували на звернення, ще й про інклюзію подбали. Майданчик був, але він був відверто в аварійному стані. Про це неодноразово писали ЗМІ, заявляли жителі громади. І коли програма розвитку ООН оголосила ідеатон, ми з ініціативною групою вирішили, що треба зробити реновацію. І цей дитячий простір має бути не просто оновлений, а він має бути інклюзивний. І саме безпечний для дітей, тому що відбулася заміна повністю покриття нового гумового, яке убезпечує від травм. І ми встановили нові качельки, нові елементи, які вдалося в межах запланованого бюджету. Це інклюзивну карусель, інклюзивну качель, вкіт для баскетбольних м'ячів і домик малесенький. Міська рада своїми силами реконструювала основний комплекс, який раніше був тут на цій площадці. І таким чином спільними зусиллями, а також дитяче містечко СОС в місті Ужгороді допомогло з цими атракціями для дітей, арт-просторами і активностями, щоб цей простір зажив. Нове життя вдихнули у дитячий простір завдяки співпраці міської ради та двох благодійних організацій. Майданчик отримує нове дихання, тому що спільно з громадською організацією і організацією ПРОРОН міська рада також прийняла участь у співфінансуванні цього проекту в розмірі 200 тисяч гривень. Загальна кошторисна вартість цього проекту – це 800 тисяч гривень. Сьогодні ми його відкриваємо, бачимо, скільки радісних дітей, тому що, напевно, цей майданчик – один з найбільш таких відвідуваних в нашому місті. Особливо приємно, що тут м'яке покриття і деякі елементи ми відновили для дітей з певними вадами, для того, щоб всі мали можливість тут відпочивати. Я думаю, що ми будемо берегти і будемо в майбутньому також такі майданчики будувати і надалі. Також це і приклад пошуку можливостей і залучення додаткових коштів на потреби міста у такий непростий для України час. У селі Терново автомобіль скоїв наїзд на велосипедистку. Встановлено, що 29-річна жителька села Терново, керуючи автомобілем Volkswagen на неосвітленій ділянці дороги, скоїла наїзд на 72-річну місцеву жительку, яка рухалася узбіччям проїзної частини дороги в зустрічному напрямку та штовхала велосипед. Внаслідок зіткнення потерпілу відкинуло у кювет. Від отриманих травм вона загинула на місці події. Водійку поліцейські освідували. Жінка перебувала в стані алкогольного сп'яніння. Її затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Наразі слідчі вже повідомили про підозру водійці та звернулися до суду з клопотанням про обрання її запобіжного заходу. За скоєне затримані загрожує до 10 років ув'язнення. У справі триває досудове розслідування. Закарпатець напав з ножем на рідну матір. Ужгородця, який погрожував ножем своїй матері, правоохоронці затримали. Як йдеться на сторінці патрульної поліції Закарпаття, на подвір'ї будинку правоохоронці виявили агресивного чоловіка, який кидався на перехожих та погрожував патрульним. Під час спілкування громадянин намагався шарпнути форменний одяг інспектора, тому чоловіка затримали. На порушника склали ряд адміністративних матеріалів. До Дня вшанування пам'яті померлих традиційно готуються закарпатці. 1 листопада відвідують цвинтарі, аби запалити свічки та покласти квіти. В Ужгороді напередодні впорядкували точки організації тимчасової торгівлі. Відповідно до розпорядження міського голови визначили місця, де можна продавати поминальні атрибути, починаючи з 14 жовтня. Позаду критого ринку на вулиці Феденця навпроти та біля торгового центру Плаза, на вулиці Баконія, на розі вулиць Ковача Попадинця навпроти ринків ТОВ Альбіон, на розі вулиць Чубинського Комендаря, з боку ринку Новий Ринок на вулиці Занковецької, а також на розі вулиць Української Палая. Одну з локацій відвідали наші журналісти. Подробиці в сюжеті Ірини Ковальчук. Кипить підготовка до Дня вшанування пам'яті померлих в Ужгороді. Закарпатці традиційно 1 листопада відвідують могили рідних. Зазвичай запалюють лампадки та приносять квіти. Ужгородці, до прикладу, надають перевагу живим, а не штучним. І купують здебільшого не в магазинах, а на ринках чи вуличних точках продажу. Кажуть, там дешевше і вибір гарний. Ну як готуємося? То трагедія, то йдемо до родичів, до знайомих. Квіточки, свічку, помолитися, пом'янути їх.
Чи надаєте перевагу живим квітам, чи все ж таки пластик? Живим. Так має бути. То пластмаса, я то... То як носити, знаєте, обув якусь резину або картонну. Ну. Кожаною носиться таке натуральне має бути. Я так вважаю, а то хто як вважає? Завжди тут купую, тобто я не вибирала. Знала, що на цьому базарі підбираю квіти. Прибрала вже раніше, тепер тільки квіточки беру. Перевагу живим, тільки живим. Да. Віночки або корзиночки, але живі. Я вже давно не беру. Я би не сказала, що дуже подорожче. Ну, може, трішки там, ну, не дуже, незначно так аж. Продавці поминальних атрибутів та квітів, в свою чергу, теж запевняють, ціни в порівнянні з минулим роком практично не змінилися. Як то кажуть, на любий вміст гаманця. Так, хризантеми пропонують залежно від розмірів. У горщиках від 100 до 250 гривень. Букети від 30 до 50 гривень. А поштучна ціна коливається від 20 до 30 гривень. 30 гривень за букетик, двох сортів хризантеми і кусочки туї. 200 гривень, такі великі, красиві. 25 гривень такі. Що беруть люди найбільше, що просять? Все беруть, бо якоти. Все беруть. Ну, найбільше люди беруть отакі кульки. Такі. Вони широкі, гарно, можна запасочку в них поміняти, іншу поставити. Вони різних кольорів бувають, от це нормально зроблено, український виробник, все прозоро 20 гривень. Як ціна була в прошлому році, так і в цьому ніяк не піднялася ціна. На наш товар не піднялася ціна, на польський товар трошечки там незначно, але чуть-чуть піднялася ціна. 3 гривні і 8, 18, 20, 50. 75, і тут уже по-різному. І є і за 100, за 150 різні ціни, хороші ціни. Як людина вже хоче собі уважити своїх померлих. Але головне – це молитва і просто свічечку запалити. А от пластикові вінки та штучні квіти останнім часом популярністю не користуються, кажуть продавці. Люди стали свідоміші, більш відповідально відносяться до природи. Спортсмен з Мукачева Владислав Старіков став чемпіоном світу з греплінгу та ММА. Як ідеться у повідомленні, Владислав Старіков увійшов до складу збірної України та виборов золоту медаль у ваговій категорії 55 кілограмів у трьох дисциплінах – греплінг, розділи гі та ноу-гі і ММА. До змагань спортсмен готувався наполегливо, щоденні тренування та відпрацювання, крім того, коригування ваги. Загалом у чемпіонаті світу взяли участь понад 1500 учасників з 32 країн. Спортсмени з Мукачева вибороли 10 медалей – 7 золотих та 3 срібні. Чемпіонами стали Сергій Віктор, Владислав Старіков, Марина Максим та Віктор Попович. Далі в нашому випуску інформація про ще одну подію. Кращі серед кращих. На Закарпатті відзначили лауреатів обласного конкурсу «Мистецтво книги». Багато нових авторів, багато нових відкриттів. А дехто, навпаки, кожного разу підтверджує свою важковаговитість у цих категоріях. Тому кожного року це цікаво, а особливо в ці часи, коли ми можемо організувати цей фест, коли ми можемо організувати ці номінації, мені здається, це вдвічі краще. Краще наукове, дитяче, літературно-художнє видання, кращий книжковий дизайн. Загалом за перемогу у 12 номінаціях змагалося 29 різножанрових видань. Гран-прі обласного конкурсу номінація «Фест книга 2024» здобула книга «Августин Волошин – найбільший муж наших новіших часів». Можу сказати, що книга вартує такої відзнаки. Вона давалася дуже нелегко. І забрала досить багато і часу, і зусиль, і інтелектуальних, і фізичних, і всяких. Але вона ювілейна. Ми
її зробили давніше, до давніших ювілеїв. І так вона переходила з року на рік аж до цього року. Вона присвячена ювілею президента Карпатської України Августина Волошина. Журі конкурсу розповідають, робота була непростою, адже книг чимало і всі вони достойні перемоги. Я дивувався, що в цей такий складний час, коли здавалося не до книги, не до таких фестивалів, а люди настільки з таким животрепетним сприйняли цю подію. Це ще раз підтверджує, наскільки для нас важливі ці духовні набутки. Хотіло би кожному щось дати, подякувати всім, тому що кожен автор заслуговує особливої вдячності, подяки, похвали. Але вийшло, як вийшло. Творчі змагання провели вже традиційно у рамках «Книга-фест-2024». Дякую за увагу. Ці та інші новини шукайте на нашому сайті та офіційних сторінках у соціальних мережах. В студії працювала Дарина Шафар. До зустрічі на телеканалі М-Студіо. Бувайте!